Дефолт Україні не загрожує. Принаймні так вважають в уряді. І додають, фінансова ситуація в державі абсолютно стабільна, на відміну від минулорічної. А рейтинг американського видання, яке номінувало нашу країну на 6-те місце з 18-ти, яким загрожує дефолт, узагалі свідчить про некомпетентність. Адже Україна виконує свої зовнішні зобов'язання і національній валюті нічого не загрожує. Хто-то там Україні дефолт предрікає? Не дождетесь, господа. Ніколи цього не буде. Щодо ймовірного дефолту країни, думки експертів розійшлися. Дехто з фахівців вважає, що ймовірність державного банкрутства велика. Дехто, навпаки, впевнений, що наразі за Україну не варто хвилюватися. І додають, іноземні інвестори не очікують проблем з обслуговуванням боргу держави. До того ж, обсяг зобов'язань за позиками 40% ВВП теж не є проблемним. Особливо на фоні європейських сусідів, де критичний поріг у 60% валового внутрішнього продукту близький або вже подоланий. Наприклад, у Польщі рівень державного боргу становить 55% ВВП, в Угорщині – майже 80. Тенденція нарощування боргу стала незворотною. Про це свідчить те, що уряд у лютому знову випустив євробондів на 1,5 мільярда. Це банкрутство пенсійного фонду. НАКУ – це величезний зовнішній державний борг і корпоративний, який перевищив 115 мільярдів доларів, що більше за річний рівень ВВП. Тобто наявні всі характерні риси, які свідчать про банкрутство держави. Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства. На сьогодні немає жодних серйозних фундаментальних факторів, фундаментальних чинників, які би ставили під загрозу виконання Україною своїх зобов'язань в перспективі, наприклад, 5-7 років. Навіть якщо зараз банкрутство держави викликає сумнів, не слід забувати про залежність України від зовнішніх ринків, де вона може брати кредити. І в разі закриття доступу України до позик, це може спровокувати фінансовий крах. Вероятність вступлення дефолта залежить дуже сильно від внешніх ринків, від можливості України привлекати нові внешні займи. От, якщо повториться ситуація 2008-2009 року, коли доступ на внешні ринки буде закритий, тоді вже можна буде говорити якоїсь вероятності наступлення дефолта. Позначиться на нашій економіці і події в арабських державах. Адже нафтова залежність України може стати одним із чинників її банкрутства. Подорожчання чорного золота, яке наразі помітне, викличе зростання цін на всі енергоресурси. А від цього постраждає насамперед вітчизняна промисловість. Адже вартість нашої продукції у світі може залишитися на попередньому рівні. От якщо вона достигне там 130-140 і там же останеться, при цьому не будуть рости ціни на інші товари, такі як метал, то для України це буде дуже великий шок именно с точки зрения валюты, да, с точки зрения давления на гривну. Давление на валюту еще не означает девальвацию автоматически. Вот. Но если произойдет девальвация, да, конечно, по внешнему долгу платить будет сложнее. Також фахівці наголошують, пересічні громадяни через банкрутство держави не постраждають, якщо не враховувати девальвації національної валюти. Проте навіть коли дефолт все ж таки настане, Україна зможе домовитися з кредиторами і пролонгувати борги, впевнені фахівці. Не виключають і можливості скасування деяких позик узагалі. Лілія Вашатко, Юрій Макарчук, Український бізнес-ресурс.